Вже втретє, 14 жовтня, в нашій державі відзначають офіційне свято – День захисника України. З цієї нагоди урочистий захід відбувся й у Закарпатському обласному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою, що у Мукачеві. За незмінною традицією, свято розпочали шикування ліцеїстів та гімну України. Браття українці, усміхнеться доля. Далі вихованці продемонстрували професійні навики військових, стройову підготовку, прийоми рукопашного бою, вміння поводитися зі зброєю. Раз, два, три, чотири. З хвилюванням та гордістю за виступами спостерігають рідні майбутніх військових. Підтримую свого внука. Прийшов побачити, що він навчився за місяць. Перші дні, мабуть, важко привикнути. Ну, далі надіємося, що буде все краще. Ліцеїсти кажуть, саме у такі дні усвідомлюють неабияке значення обраної професії. Він багато для нас що значить, тому що багато з нас сюди посилили, тому що хочуть стати військовими. І готувалися ми всі також дуже серйозно, тому що це не тільки непроста дата, це історична дата. Захисник України – це, по-перше, та людина, яка захищає волю народу та свою державу. До показових виступів ми готуємося спочатку першого курсу. Ми займаємося два рази на тиждень, стараємось, придумуємо щось нові вправи, щоб було красивіше і щоб глядача було інтересніше. Цей шлях мені сподобався, тому що хочу бути справжнім чоловіком, гідним української армії. З вітальним словом до майбутніх захисників звернулися і чиновники. Бережіть ваших викладачів, шануйте їх, шануйте своїх батьків і будьте настоящими чоловіками. І нехай Пресвята Богородиці, яка сьогодні празднує її свято, своїм покровом збереже вас. Начальник ліцею полковник Юрій Захаров, який також щиро привітав майбутніх військових, зазначив, що саме молодь – майбутнє української армії. Ви, ліцеїсти, зробили вже правильний крок на шляху до свого встановлення, як справжніх чоловіків, захисників батьківщини, вступивши до нашого військового ліцею. Слава вам, як майбутнім захисникам України! Слава теперішнім захисникам України! Слава Україні! Наші вихованці, я можу сказати про наших вихованців. У нас понад 10, якщо точно, 12 вихованців вже нагороджені бойовими орденами і медалями. Деякі з них двома орденами. Хтось орденами за мужність третього ступеня і Богдана Хмельницького, хтось двома степенями за мужність третьої і другої. Їх портрети і нагороди, і розказ про них у нас на стенді. Завершили захід урочистим нагородженням мукачівських ліцеїстів грамотами та відзнаками.